Пані Ірино, доброго дня. Сьогодні ми з вами говоримо про такий цікавий вид спорту, як індор-хокей. Розкажіть нам, будь ласка, як він розвивається у нас на Сумщині. Хокей на траві, для тих, хто не знає, це олімпійський вид спорту. Він присутній як на великому полі, грають на штучних покриттях, так і в приміщенні. Це називається індор-хокей. Зараз теж є таке бажання розвивати так званий хокей 5. Це трішки сміжна варіація між хокеєм на великому полі і хокеєм у приміщеннях. І в Європейській федерації є така амбіція розвивати хокей для людей з складнощами руху і пересування, таке інше. Тобто хокей на траві може займатися люба людина. Ось, наприклад, в країні Голландії хокеєм на траві займаються як малята, так і літні люди. У них навіть є чемпіонат для ветеранів. Нещодавно я побачила відео про чемпіонат європейського рівня саме для ветеранів, і там 85-річний чоловік забивав голи. Тобто це дуже таке інтересне враження, бо ми звикли до швидкості, звикли до гарних, красивих дівчат, а тут такі кумедні чоловіки з цими клюшками. Ну, взагалі хокей має різного глядача, різних вболівальників, і дуже багато людей люблять хокей зі всього світу. Хокей мав дуже великий успіх на Олімпійських іграх 12-го року в Лондоні, бо за продажем квитків це був третій вид спорту. Тобто дуже подобається людям, і в нашій країні в Сумах має таке потужне місце, бо серед дівчат велика кількість дівчат займаються цим видом спорту. Я не знаю другого виду спорту, який налічує більш дівчат, ніж хокей на траві. Саме в Сумах. Тренери в нас зіркові, як ви чули. Це Світлана Миколаївна Макаєва. Вона вже більше 40 років в хокеї на траві. Вона була в складі збірної СРСР. І всі ці роки вона так дуже лагідно виховувала своїх діток, які виросли зірками мірового хокею на траві, світового хокею на траві. І в нас є ще тренер, який відповідає за фізичну підготовку дівчат. Він прийшов до нас з легкої атлетики. І саме він зрощує зірки в легкої атлетиці. Тобто ми намагаємось комбінувати і залучати кращих з кращих. За плечима вашої команди чемпіонати світу, чемпіонати України. Як можете оцінити рівень гравців? Це таке подвійне питання, бо тут треба порівнювати нас всередині України, яка конкуренція в нашій країні і поза межами нашої країни. В нашій країні не так багато клубів, не так багато команд, які займаються хокеєм на траві. З цього приводу наш чемпіонат не такий вже і сильний, як хотілося б нам. Бо якщо більша конкуренція, то домагається більших результатів. А за межами України ми представляємо Україну дуже гідно. Ми зайняли 4-те місце на чемпіонаті світу. Це велике досягнення. Ми найвище досягнення на чемпіонаті світу за всю історію існування хокею було 3-те місце. Тобто це майже теж самий, такий же самий результат, який був декілька років тому. Але для того, щоб хокей розвивався, і для того, щоб залучати і інвесторів, і більше мати спроможності показувати людям, що є таке хокей, на світовому рівні вони безсуперечно являються дуже сильними конкурентами. І як ми це робимо в цих умовах, в Сумах, де у нас тільки 300 тисяч населення, тоді як в Голландії вибір дуже великий, там займається 2% населення хокеєм на траві, і це великі цифри. А в нас 500 дітей, і ми з цих 500 дітей вирощуємо зірок. Як це виходить, ніхто не знає, але це
відбувається з року в рік. Нещодавно ви були на змаганнях у Шотландії, в Ірландії, в Німеччині. Розкажіть, будь ласка, як проходили змагання, що було цікавого, складного? Цей рік був дуже напружений, бо змагання за змаганнями, не було навіть часу підготуватися від одного змагання до другого, перейти і поміняти тактику, бо завжди стикаєшся з різними суперниками. Цього року в нас був чемпіонат Європи, чемпіонат світу і два кубки. Два кубки у нас кожного року – це кубок на великому полі і кубок в індор-хокеї. Ми їздили, якось так вийшло, що всюди прийшлось добратися літаком. Дуже складно і далеко, дуже коштовно, але це приємно, що в нас є можливість, і місто дає нам таку можливість, виділяє кошти, щоб ми участвували в цих кубках. Ми були в Європейський кубок чемпіонів з індор-хокею в Данді, Шотландії. Зайняли четверте місце. Це в вищому дивізіоні, тобто кращі команди з Європи змагаються за призове місце. Потім ми їздили на кубок європейських чемпіонів з хокею на траві. Це було в Дублині, Ірландія. І змагання проходили в квітні цього року. Тобто це найсвіжіші змагання, з котрих ми повернулися. Дуже приємно було познайомитись з нашими представниками посольства в Ірландії і навіть привернути увагу Нацполіції України. Це такі несподівані зустрічі, які потім переростають в потужну дружбу. А до того ми їздили на чемпіонат Європи з індор-хокею, проходив в Празі, Чехії, зайняли п'яте місце, і чемпіонат світу з індор-хокею, котрий проходив в Берліні, Німеччині, це було четверте місце. В чемпіонаті світу в Німеччині була найбільша кількість глядачів за історію чемпіонату світу. І навіть в той же час проходили змагання з других видів спорту у Німеччині, саме у Німеччині. І наші вболівальники, кількість їх змагалися саме вболівальники других інших видів спорту. Для розвитку спорту важливо ще й фінансування. Чи є необхідна підтримка від влади? Знаєте, в Україні така ситуація, що в спортивну інфраструктуру багато років не вкладались кошти. І ми не були винятком. Наша будівля була в занепаді, і мені було соромно, що дівчата та хлопчики перевдягаються в роздягальнях, де якість приміщення не відповідала санітарним нормам. Ми звернулися до міського голови і дуже просили виділити кошти саме на ремонт цих приміщень, бо через наші приміщення проходять дуже багато дітей. І цього року завершили ремонт приміщення, накрили наші криші. Сподіваємося, що вже не буде проблеми з гніючими стінами, і вже дівчата та хлопчики зможуть не думати про це, і проблема йде і не повернеться. Ми вдячні міської раді і меру міста Сум Олександру Миколаєвичу за те, що він звернув увагу на нашу проблему і не стояв осторонь. Я знаю, що у вас є проєкт із будівництва нового стадіону. Розкажіть, будь ласка, на якій стадії зараз це питання? Треба розвивати інфраструктуру. Це таке наше болюче питання, бо, як ви знаєте, воно для цього треба багато коштів. І треба залучати як, мені здається, місцеві кошти місцевого бюджету, так і кошти державного бюджету. Бо місцевий бюджет не спроможен буде потягнути будівництво стадіону хокейного, бо це насправді дуже-дуже великі кошти. Ми б хотіли побудувати хокейне поле на той землі, яка нам виділена, біля епіцентру. І це було б початком будівництва такої спортивної інфраструктури в нашому місті, бо поряд з нами
повинні розташовуватися футбольні поля. І це було таке серце Сум, спортивне серце Сум, бо дуже близько до спальних районів люди можуть прийти в будь-який день і подивитися, насолодитися спортом і провести гарний час біля річки. Дуже гарне місце розташування. Зараз в нас є хокейне поле в дитячому парку «Сказка», як ви знаєте. Запрошуємо вас до наших ігор. Ось невдовзі, 24-25 та 26 липня, будуть ігри з чоловічою командою з Об'єднаних Арабських Еміратів. Це буде дуже несподівано для нас, бо ми взагалі з хлопцями не граємо, але для вболівальників хокею це буде щось цікаве. Наше поле трошки нестандартне, бо воно було побудовано на існуючому футбольному полі. З цієї причини ми не можемо приймати змагання європейського рівня і не можемо привести ті команди-гранди, які представляють хокей на траві в світі. А наша команда має рівень для того, щоб привести ці змагання до Сум. І хотілося б мати інфраструктуру, яка підтримала саме можливість проведення цих змагань в місті Суми. Бо жіночий хокей розвивається найпотужніше саме в нашому місті. Кількість дівчат і хлопчиків, які займаються хокеєм на траві, з кожним роком зростає. І в нас більше і більше команд. І цим командам потрібно десь займатися. В нас поле дуже перевантажено. Тобто треба якось розподіляти ці команди, і якщо б у нас була інфраструктура біля епіцентру, це б робило тренувальний процес трошки легшим. Ви зверталися? Ми зверталися і до мера, і до заммера, і в нас є порозуміння, що будемо закладати кошти на наступний рік, на планування проєкту, і після проєкту будемо рухатися в напряму будівництва саме стадіону і з місцевого бюджету, і з залученням державних коштів. Вашій команді вже підкорилися найвищі вершини, а які у вас цілі надалі? Далі в нас цілі амбітні. Як завжди, ми хочемо пройти відбірковий процес до світової ліги. І це буде також відбірковим процесом до Олімпійських ігор. Тобто, якщо ми залучимо кращих гравців з усієї України, що ми зараз намагаємося зробити, трошки помінявся склад збірної України. В неї входять не тільки дівчата з Сум, а також дівчата з Борисполю і Полтави. Минулого року це були тільки наші дівчата, а зараз ми залучаємо дівчат також наших легіонерів, які живуть поза кордонами України. Це і Росія, і Бельгія, і Італія, і ще одна дівчина з Італії. 5 легіонерів до нас доєднуються до національної збірної кожного року. Треба завжди мати потужний резерв, щоб можна було замінити одного ігрока іншим. Саме з цією ціллю ми залучаємо гравців з Борисполя і Полтави, щоб зробити нашу збірну більш потужною.